Таким чином на Гомельщині в участковій виборчій комісії обрано 77% представників, вилучених працівними колективами, політичними партіями і громадськими організаціями, а так само самими громадянами. Заслуговує уваги той факт, що більше 8 тисяч, 75% від агульної кількості членів участкових комісій – жінки. Из числа общественных объединений наибольшее число представляют профсоюзы – 15,6%, а также Белорусский союз женщин, Белорусский республиканский союз молодежи и Белорусское общественное объединение «Белая Русь», Белорусское объединение ветеранов. Значит, в составе комиссий представители трех политических партий. Это Республиканской партии труда и справедливости, Коммунистической партии Белоруссии, а также Белорусской партии левых «Справедливый мир». Згодно з календарним планом по проведенню виборів президента Республіки Білорусь, у територіальних комісіях завершається перевірка на справжність підписних листів, які подадені ініціативними групами. Виніки цієї роботи стануть відомими на початку вересня. Тим часом участкові комісії зараз проводять перші організаційні посідження. Основне питання на порядку дня – вибори старшині, намісники і секретаря, розміркування обов'язків і затвердження графіків підрихтовки непосередньо виборчих участків. Значна частка їх буде знаходитися у навчальних установах, у дорожно-будовничем колледже, где размещен участок номер 9. Голосование пройдет одной из аудиторий. У вересні ее выведут из научального процесса, установить кабины и урны для голосования, подведут место для назиральников. Але першочерговая задача – работа со списами выборщиков. Не позднее, чем за 15 дней до выборов, удокладненные списы повинны быть вывешены на участках для ознайомления. В настоящее время мы получили списки избирателей, проживающих в границах нашего участка, от администрации центрального района. И члены комиссии сейчас работают над уточнением списков избирателей, посещая избирателей по месту жительства, и будем вносить соответствующие изменения в списки. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».